Вибори відбулись у приміщенні музичної школи. Міський голова Олександр Сінкевич сказав, що підпише контракт на 3 роки з тим, кого оберуть працівники закладу. Висунулися 3 кандидатів. Заслужений діяч мистецтв України, кандидат педагогічних наук Юрій Шевченко. Хочу вам завірити, що в мене є спонсори, які мені допомогли в другому колективі. Я за 200-300 тисяч покупку інструментів допомогли з ремонтом. І так я маю зв'язки. Тому я обіцяю, якщо ви виберете мене, я маю зв'язки, які можуть допомогти нам поміняти підлогу, отремонтувати кришу. Другою була кандидатура заступниці директора дитячої музичної школи номер 1 міста Миколаєва Олени Ляшко. Перший – підготовка майбутньої культурної еліти. Я хочу створити разом з викладачами, разом з технічним та адміністративним персоналом школи нову українську сучасну мистецьку школу, де перше – учень у центрі навчально-виховного процесу. Акцент ставиться на формуванні компетентностей, характеру особистості, рівний і реальний доступ усіх дітей до послуг позашкільної освіти, свобода творчості. Третьою кандидаткою була Вікторія Домбровська. Вона не взяла участі в зустрічі. Трудовий арбітр Національної служби посередництва і примирення Світлана Начинова розповіла про причину трудового спору, що виник між колективом та керівництвом школи. Значен був заместитель директора. Призначений був заступник директора без погодження, без подання документів і, як має бути оформлена за законом, в управлінні культури на кандидатуру конкретну. Була призначена Домбровська. Ось вона була кандидатом сьогодні на директора музичної школи. Колектив претензії мав до людини, що вона не має достатньо досвіду роботи, як заступник директора. Вона не могла впоратись зі своїми функціональними обов'язками. За словами Світлани Начинової, на звернення працівників школи директор, термін контракту якого спливав у травні цього року, не реагував. Відповідаючи на побоювання працівників, що новим директором може стати заступниця, через яку і виник трудовий спір, мер міста запропонував затвердити на посаді того, кого обере колектив. З 59 працівників музичної школи, які отримали бюлетені, 58 віддали голоси за Олену Ляшко. Головне, аби всі ви розуміли, що сьогоднішні вибори, вони в першу чергу є ваша відповідальність. Кожен з вас сьогодні взяв на себе відповідальність. Не поклав відповідальність на керівника, а кожен з вас взяв на себе відповідальність за прийняте рішення. Федір Бондар, новини на Суспільному, Миколаїв.